Погіршення зору, сколіоз та плоскостопість – це лише кілька хворіб, які заробляють учні, навчаючись у школах. Такі дані медичного огляду, який проводять бригади лікарів у навчальних закладах Коломийщини. Мета заходу – не лише виявити, а попередити захворювання, поширені серед дітей шкільного віку, а також визначити, які фізичні навантаження їм необхідні та дозволені. Майже 15 тисяч учнів шкіл району та 5 тисяч коломийських школярів оглянули бригади педіатрів та спеціалістів. Безпосередньо у навчальних закладах лікарі спілкувалися з учнями 2-8 класів. Медики міста Коломия, району працювали з великою самовіддачею, подивилися дуже велику кількість дітей. Хочу сказати, що достатньо якісно подивилися. Нам залишилося ще оглянути, по суті, 2600 дітей, які ми плануємо закінчити оглянути до грудня місяця. Велику допомогу в організації цих оглядів надали нам класні керівники, директора шкіл, батьки, які прийшли з дітьми на огляди. Окрема розмова – це діти, народжені у 1995 році. Їх оглядають у медиків підлітковому кабінеті та медична комісія військкомату, розповідає Алла Прайс. Уже оглянуто майже 700 підлітків. Із 20 листопада медики спілкуватимуться уже з дітьми, народженими в 1994 році. Результати невтішні, каже Алла Прайс. По району виявлено 9322 захворювання серед школярів шкіл. Правда, це і гострі захворювання, і діти, які перебувають на диспансерному обліку. Дітей, які потребують диспансеризації щорічної, тобто знаходяться на диспансерному обліку, 3782 учня. А от по Коломиї їх налічується 2780. Це достатньо великий процент, який сягає 30%. Виявили достатню кількість дітей, які потребують дообстеження, подальшої консультації наших спеціалістів, можливо, лікування як в стаціонарі нашого району, так і міста Франківська. Їх 811 дітей. Підлітковому віці збільшилась кількість дітей, які мають порушення органів зору і кістково-м'язевого апарату. Порушень постави все частіше виявляється сколіоз та плоскостопість. Щоб уникнути поширення таких захворювань, медики, вчителі та батьки повинні прийняти міри, зазначає Алла Прайс. По результатах оглядах дітей в місті Коломиї ми сформували групи по фізичному вихованню. Таким чином, всього звільнених від занять фізвиховання 56 дітей. В спецгрупі повинно займатися 122 дітей і в підготовчій 887 дітей. Всі решта групи будуть займатися в основній групі фізичного виховання. Діти, незалежно від того, хвора дитина чи не хвора, всі повинні займатися фізкультурою. Але ця фізкультура повинна об'єм мати відповідно віку, відповідно статі і відповідно стану здоров'я. Медичний огляд триває. Учні шкіл міста і району мають можливість поспілкуватися зі спеціалістами і вчасно вилікувати або навіть попередити захворювання.